Неможливо переживати за українські тарифи. Тій особі, яка підписала з Путіним контракт за ціною газу, який став найвищим в історії України. Неможливо поважати людину, яка нібито піклується про українських солдат, але свого часу сприяла тому, щоб Путін здійснював агресію проти дружньої нам Грузії. Саме сьогодні ми забезпечуємо якісну і безперебійну, як трибуни, з якої може виступити будь-який депутат, так і роботу президії для того, щоб прийняти дуже необхідні для обороноздатності країни законопроекти. Я хочу сказати, що жодна кремлівська консерва, жоден путінський аватар не прийде більше керувати українською країною. Ми зробимо все можливе, щоб український парламент виконував українську волю українського народу і захищав насамперед молоду, незалежну і потужну українську державу. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!